Доброго вечора, ми з України. Розкажіть про газ радон, боротьба з ним, де може накопичуватися, чи може бути присутнім в приямках, скважин, підвалах. Дякую. Дякую Сергію за це питання. В Україні це не дуже актуальне питання, в нас не так уж багато цих зон. Скажу вам так, що я не знаю навіть, де ці зони, тому що вони частіше є там, де є граніти. Тобто, де вони дуже близько підходять до поверхні. Це може бути Житомирська область, наприклад, в нас. І там дійсно газ радон, скоріш за все, да, актуальне питання. В Києві, наприклад, це не дуже актуально. Тут, якщо є місця, то якесь локальне, мабуть, що. Але я з цим не стикався за ці 30 років. У нас не було такого, щоб ми будували в зоні ризику газу радону. Але зараз в нас є замовник з Естонії, і в них там це питання дуже-дуже таке актуальне. В нього ділянка, а через метр осадочних порід йде скеля, і в них газ радон. Тому в них на законодавчому рівні обов'язково робити шар протирадонний. Тобто там така плотна плівка йде, вона такого помаранчевого кольору. От, обов'язково. На старому каналі на російськомовному дійсно є вебінар, котрий присвячений газу радону. Для того, щоб його провести, я готувався, висмикував світлини, документацію і так далі. Тому, на жаль, отак от сходу я вам не відповім повністю, але я вам підскажу принципові моменти, на котрі вам треба звертати увагу. Окей? Так що, якщо принципові такі моменти вам влаштовують, то тоді слухайте. Газ радон – це радіоактивний іде опромінення повітря і з'являється оцей газ радон, він радіоактивний. Коли його маленька концентрація, він ніякої там, господі, нічого поганого він не несе. Але коли він накопичується, і його концентрація стає дуже-дуже високою, то виходить так, що ви коли вдихаєте, цей газ з повітрям попадає в наші легені і починається накопичення радіоактивних нуклідів і так далі. І це дійсно дуже-дуже може нанести велику шкоду вашому здоров'ю. І ось те, що він, цей газ, він важкий, він важче повітря, вже і каже про те, що треба звертати увагу, коли у вас є підвали. Тобто великі об'єми нижче рівня землі. Там, де немає гарної вентиляції, там, де цей газ може накопичуватися. Тобто, дивіться, підвали, погріби, колодязі, там, де в нас кисони, там насоси стоять і так далі. Так? Але також, якщо у вас, наприклад, є щебнева засипка з великою фракцією, наприклад, там, ну, неважно, з великою фракцією, то в щебенці теж дуже багато простору для того, щоб газ накопичувався. Тому виходить так, що якщо ви не хочете заморочуватися і боротися з газом радоном, то перше, що ви повинні уяснити, не робити ніяких великих об'ємів нижче землі. Якщо є можливість від цього відмовитись і зробити інше рішення, зробіть це. Зрозуміло? Далі, якщо, наприклад, вам потрібно зробити зворотню засипку, то робіть її з щільного ґрунту. Це суглинки, наприклад, супісі. Але треба, щоб була не дощова погода, суха, інакше це буде болото. Так, тобто, коли ви робите зворотню засипку, послойно втрамбовуєте, у вас не залишається оцих пустот для накопичення газу. Зрозуміло? Тобто, це перше принципове питання. Друге. Якщо ви не можете відмовитись, наприклад, і вам все ж таки потрібен підвал, колодязь, обов'язково робиться перепливна вентиляція і заборна вентиляція.
для того, щоб гарно це все вентилювати, тобто, щоб газ не міг накопичуватися і превишати оцю концентрацію, котра буде вже наносити шкод вашому здоров'ю. Вентиляція обов'язкова в такому випадку. І це стосується, коли ви робите щебньову якусь засипку. В цьому випадку тут укладаються труби перфорірований, котрі дозволяють цей газ виводити, зменшувати його концентрацію. Зрозуміло? Далі, підіймаємось вище. Якщо як захистити весь будинок, це, по-перше, повинна бути вентиляція в будинку обов'язково, примусова або природня, і робиться пароізоляція, але є матеріали, котрі призначені для того, щоб не пропускати газ радон, але бітумні мембрани, наплавляємо рубероїди, вони теж цю функцію виконують. Тому от те, що я розповідаю на своїх вебінарах і кажу, що хлопці і дівчата, слідкуйте за тим, щоб пароізоляція була суцільним шаром для того, щоб в будинок не потрапляла волога. То оце ж правило також стосується і газу радону. Коли ви формуєте суцільний оцей слой пароізоляції, котрий проходить повністю по всій площі вашого будинку і замикається з гідроізоляцією під стінами, ви таким самим чином захищаєте свою будівлю від газу радону. Зрозуміло? Тобто основні методи боротьби – це зменшення концентрації. Ну, перше, це не допускати великих пустот, а друге – зменшення концентрації цього газу в ваших приміщеннях і будинках.